akşamlar. Yayında da 2 saat beraber olacağımız. Bu saatimizde misafirimiz Japon asıllı işdaşımız. Eskiden şimdi Ukrayna'daki çalışan Japon jurnalisti Hirano Takashi. O anda misafirimiz 2. saatimizde Роман Безсмертний, український сіясічний olacak. Українською alıp baracağımız і українською доброго вечора. Ще 2 години ми проведемо разом в ефірі Бугунь на телеканалі АТР. І наш сьогоднішній гість, колега-журналіст Хірано Такаші, який вивчає українську мову, багато років живе в Україні. Про все це будемо говорити. Ти живеш вже тут 13 років. 13-й рік почався. І все почалося з зацікавлення Україною і українською мовою. Так, так. Розкажи про це, як це починалося взагалі, чому Україна? У дитинстві знайшов одну книжку про Україну, точніше багато країн пострадянського простору. І там знайшов Україну, і я здивувався цією інформацією, тому що я ніколи не чув про Україну до цього часу. Ну, скоріше за все, в цій книжці були про всі 15 республік Радянського Союзу, чи чому саме Україна? Скажімо так, що написано, що доволі велика країна, і там є мова, історія, культура, кухня, все там тут є. І здивувався тому, що чому велика країна, але я ніколи не чув про неї. Для вас це все було Росія, правильно? Знав Росію, знав Німеччину, Францію, такі великі країни, я в дитинстві і цікавився світом загалом. А Україна нібито також дуже велика, але чомусь маловідома була в Японії. Тому почав цікавитися Україною і шукав інформацію в інтернеті і більше. І українську коли вивчив? В університеті вступив до Токійського університету іноземних мов. І у вас викладали українську мову? Там один викладач знав українську мову, мав факультатив. Раз на тиждень можна ходити на його заняття, і там почав вивчати. Він був японцем? Японець, старший, так. Ага, це було факультативне вивчення? Факультативне. А що основне було? На чому основне, це кафедра східноєвропейсько-російського знавства. Тобто ти російську теж вивчав? Спочатку, так. Там обов'язково була російська, і там спочатку 2 роки вивчав російську, і потім міг почати. А тепер розкажи, коли дізнався про кримських татар, якщо ти не знав довго про Україну, то тим більше, я думаю, в якомусь 2000-х роках, коли ти вступав або в кінці 90-х в університет, ти не знав і про кримських татар, і про Крим, і коли дізнався, і коли зацікавився. Напевно, спочатку, коли я читав різні дисертації, там написано про кримських татар, але дуже слабо дізнавався. Потім переїхав до Львова, почав працювати в університеті, Львівському національному університеті. Ти працював в університеті Франка? Так, там викладав японську мову, і там трохи більше почав цікавитися. І через це якось хотів більше вивчати про кримських татар, ходив до книгарень і шукав інформацію, і час від часу запитував людей, і почав читати історію про регіон, Чорноморського регіону, і там досі багато написано про Кримське ханство. Але в 2008-му навряд чи у Львові були кримські татари. Там здебільшого вони з'явилися вже після окупації, да? Чи були у Львові? Були. Принаймні, я відвідав один захід про захід кримсько-татарської культури. До речі, організований Алімом. Алім Алієв жив тоді в Львові, да? Так, там ходив і побачив танці, і куштував кримсько-татарську кухню. Здається, плов був, здається. А тепер розкажи, коли прийшов до думки вивчати мову, і ти не тільки там тихо десь її вивчаєш, намагаєшся бути популяризатором української мови, принаймні в мережі, в Києві. Розкажи про це. Про українську мову? Про кримсько-татарську мову. Кримсько-татарську мову. Тоді у Львові почав, ходив до книгарні і шукав підручники, словники для того, щоб як можна вивчати цю кримсько-татарську мову. Але нічого не знайшов. І зрозумів, як викладач японської мови, якщо немає підручників, словників, то неможливо вивчати кримсько-татарську мову. Бо в мене зацікавлення з'явилося, але немає можливостей. Тому
Саме через це я почав цікавитися кримсько-татарською мовою, радше проблемами кримсько-татарської мови. Інакше просто ця мова буде зникати. І почав розповідати друзям, чи загалом людям, чи Аліму, чи треба написати підручники, словники нормальні для того, щоб охочі могли почати вивчати кримсько-татарську мову. І такий час від часу розповідав. І коли вже переїхав до Києва, інша подруга розповіла мені, що буде безкоштовні заняття кримсько-татарської мови в Кримському домі. Та й сказав, що хочеш вивчати кримсько-татарську мову. Насправді ні. Насправді я сказав, що цікавлюся проблемами кримсько-татарської мови, але сказав... Але тебе змусили вивчати, так? Запропонували вивчати кримсько-татарську мову. Ну, зрозуміло, що я так часто казав, тому вони думали, що я хочу вивчати кримсько-татарську мову. І, ну, якщо буде можливість, вирішу, хоч раз буду послухати, подивитися, як там заняття виглядає. І нещодавно ти в Фейсбуці написав, що твій рівень кримсько-татарської десь вже Б1. Мені здається, так. Немає такого іспиту, але мені здається, так. Давай спробуємо поговорити. Nasılsın? Pek güzel. Pek güzel. Sen nasılsın? Sağ ol, мен de yaxşım. Yaxşı знаешь слово, да? Kaç yıldan beri Kırım Tatarcanı öğreniyorsun? Kaç yıl? Bu 3. yıl galiba. Ama tek bir yıl pek güzel öğrendim. Yaxşı seviyede bir yıl. Anlarsın mı? Mesela ATR'ını koysan anlarsın mı? Yok. Anlap alamazsın. Pek zor. Sence ne zor? En zor şey nedir Kırım Tatarcanı öğrendiğinde? Ben tek derslerge baram. Çünkü ben erken Kırım Tatarca laf etmeyin. Çünkü televizor pek zor. Pek zor. Yani til muhiti yok sende. Til muhiti, знаешь, це мовне оточення. Тіль muhiti yetmiyor sana. А в Кримському домі, давай перейду на українську, чи є там спроба, як спікінг-клаби такі організувати, щоб ти чув постійну мову, чи такого немає? Поки що ні, як то ще не всі на такому рівні, вони хочуть, але часом запитання йде українською чи російською, і не всі переходять до кримсько-татарської мови. Тобто ваша група складається з усіх, хто з нуля вивчає цю мову? У мене вже третя група, тому що третій рік, і перша група для початківців, друга то вже другий рік, у нас третій рік. Ну всі вони не кримські татари, вони всі не... Ні, здебільшого кримські татари, мені здається. Але половина, скажімо, українці. Японець тільки один я. Ну, зрозуміло. Іноземці в інших тебе. Що, на твою думку, найскладніше в вивченні мови? Зараз я приніс сьогодні підручник, гарні підручники з'явилися. Це вже в Україні випущені? Так. Це викладачі Київського національного університету написали. Це для університету, да, підручник? Це для школи? Здається, для університету, для іноземців. Кримсько-татарська, як іноземна мова. І використовуючи такі загальноєвропейські рекомендації мовної освіти, це такі називається СЕФР, які використовують в всяких європейських країнах. І тому досить якісний підручник, я гарантую цю якість. І з цим підручником досить нормально можна вивчати кримсько-татарську мову, якщо вчителі знають, що такі ці європейські стандарти. Але найскладніше все-таки ми вивчаємо, але це тільки на занятті ми використовуємо це знання. Якщо на вулиці, то вже знову ж таки немає оточення, немає середовища, де можна використовувати ці знання. Тому забуваємо, ходимо до магазинів, то вже не розмовляємо кримсько-татарською чи українською, але ми вивчаємо, як називаються продукти, всякі речі вивчаємо, але де ми вживаємо ці слова. Це найскладніше.
Ну, я розумію, що коли тобі потрібно було україномовне оточення, коли ти починав українську, ти потрапив до Львова, де саме всюди всі говорили українською мовою. Будь-яке інше місто тобі не дало б такого україномовного оточення, велике місто я маю на увазі. Скажімо, а навіть зараз Київ ще не такий україномовний, ти, мабуть, відчуваєш, що багато розмовляють російською мовою. Да? Для тебе важливо українсько-татарською, такого осередку взагалі не існує в світі, де можна поїхати і опинитися в кримсько-татарському мовному середовищі. Але ти ж, мабуть, почав і бачити проблеми, які є з цією мовою. На твою думку, які найбільші проблеми в кримсько-татарської мови? Насамперед, протягом 30 років бракувало державної політики і розвитку кримсько-татарської мови. Зараз мова про стратегію Є популяризація вивчення, да? Так, це дуже добре і дуже потрібно була давно, але добре, щоб вони почали вже зробити. І через відсутність такої державної політики не було підтримки написання словників чи підручників і та також і популяризація самої кримсько-татарської тематики. Люди багато думають, що вже кримсько-татарська мова не потрібна, чи щось таке серед навіть кримських татар, думаючи, що навіщо вивчати кримсько-татарську мову. Скажімо, що це комплекс меншовартості, бо насправді кримсько-татарська мова потрібна для багатьох чинників. Наприклад? Для збереження ідентичності, для передачі загалом, то я б сказав, що будь-яка мова має існувати, якщо... Давай порівняємо ситуацію з Японією. А ми знаємо, що на території Японії, можливо, не всі знають, є народ корінний айни. Їхня мова геть відрізняється від японської мови, правильно? Це абсолютно інша мова, абсолютно. І їх приблизно так само, як і кримський татар, кажуть, де по 200 тисяч, правильно? Набагато гірша ситуація. Скажімо, що майже не залишаються носії цієї мови, тобто, скажімо, нуль, практично. І немає державної політики. Зараз держава намагається популяризувати аїнську тематику і прийняли закон для визнання аїнського народу як корінного народу Японії. Але у цьому документі не написано зобов'язання уряду популяризувати аїнську мову. Тому практично поки що... Схожа ситуація, да? Якби, а тут навіть гірше така. Набагато гірше. В Україні все-таки кримські татарі не всі, але знають кримсько-татарську мову і намагаються розвивати цю мову. І такі, тобто у айнів такого прагнення немає, да? Зберегти мову? Багато вже зовсім не знають аїнську мову. І кількість населення, кількість носіїв чи кількість айнів самих дуже набагато менша. І без підтримки з боку держави. Вони японізовані здебільшого айни, так? Всі розмовляють японською, так. А їхні імена, прізвища, культура сучасна, вона японізована, вона... Тобто немає якихось таких різких розбіжностей, які б виокремили цю культуру в середовищі. Тобто, асиміляційна політика почалася набагато раніше, ніж, скажімо, для кримських татар. І через це, скажімо. А коли ти, як японець, вивчаєш кримсько-татарську мову, скажи мені, будь ласка, багато, я не знаю, наскільки це спекулятивні теорії, або вони мають під собою якісь підґрунтя, є теорія мов алтайських, до яких включають іноді і тюркську, і японську, є щось схоже взагалі в побудові, в структурі, щось ти бачиш в механізмах мови, що для тебе, як японця, полегшує, чи все ж таки це геть зовсім інше і нічого спільного нема? По-перше, японська не входить до алтайської групи, тому досить мало схожих рис між тюркськими мовами та японською мовою. Хоч один можна назвати, напевно, порядок слів, тобто підмет, як називається, об'єкт і дієслово. Такі, правильно? Порядок, так. Порядок однаковий, але крім цього фактично немає схожих рис. Тільки порядок слів, дієслово так само, як в тюркських мовах, ставиться на останнє місце. І, фонетика, лексика абсолютно інші.
граматичні такі правила, теж нічого схожого немає. А ти маєш на увазі, немає взагалі спільної лексики ніякої, да? От, ти не зустрічав? Немає. А фонетично, що ускладнює кримськотатарську мову? Чи можете порівняти з українською, коли ти вивчав, що є фонетично? Це, мається на увазі, фонетика – це наука про звуки, звукоутворення. Що є складним для японця? Кримськотатарська? Кримськотатарська. Кримськотатарська – то дуже багато голосних звуків. Ага. Ну, такі звуки у нас немає, тому коли немає таких В японській звуків... мові нема голосних звуків? Голосних тільки 5, і кримськотатарська скільки? 8? 8, так. Ну, ці 3 інші звуки утворювати в роті спеціально треба тренуватись. Так, це складно. А по приголосних? Приголосних також, ну, загалом японська мова. У японській мові дуже мало звуків. Ну, це, як то, специфіка японської мови. Якщо вивчаємо будь-яку іноземну мову, для нас важко утворювати насамперед приголосних звуків. Немає різниці Л і Р. Це один і той же звук у японській мові, правильно? Так. Ну, між ними, нібито інші. Він такий щось спільне між R і L, так? Всередині звук. То просто немає такого звуку ні англійський, ні український, ні кримськотатарський, тому таке. А такі звуки, наприклад, притаманні кримськотатарській мові, як Х, от це складно буває тут. Це звуки, вони існують, до речі, у арабів, у таких Передня Азія, деякі народи мають цей звук. Азербайджанський теж, здається. Менше в азербайджанській, більше в перській мові. У всіх майже тюркських, окрім азербайджанської, є. У турків вона зникла, в них вже немає цього звуку. Ці звуки носове таке Н. Оці. Як пораєтеся з цими звуками, як тобі... У нас мухи по студії літають. Здається, що в японській мові в деяких позиціях виникає. Хоча немає окремої літери, але якщо розуміємо, коли цей звук ми вживаємо, то можна утворювати в роті. А К-то ні, К-то немає, тому треба спеціально практикувати. Ну, і є спільно з українським звук Г, якого немає в російській мові. З цим звуком нормально було, бо ти українську вивчив. Не так складно. В японській теж немає такого звуку. Немає. Ну, хоча в деяких позиціях все-таки виникає цей звук також. А чи допомагає, скажімо, така поширена мова поруч, яка існує, турецька, скажімо, їхні підручники хоч якось наблизити до якихось розумінь? Є деякі речі дуже спільні, деякі різняться. Намагався ти через турецьку, скажімо, ці прогалини, які є, скажімо, в підручниках, в якихось правилах через турецьку їх знайти? Розкажи, будь ласка, про це. Так, звичайно. Насправді, здається, що це діяла Карашаєва написала цей підручнику саме через свій досвід вивчення турецької мови в Туреччині. У Туреччині вже багато років намагаються імплементувати ці загальноєвропейські рекомендації мовної освіти, СЕФР, і там дуже розвинута методика викладання турецької мови. В чому особливості цієї європейської рекомендації? Не просто укладати знання граматики, а більше давати завдання, тобто давати завдання, і коли ти вмієш вже виконувати ці завдання, то можна переходити до наступного рівня. Тобто не просто знання, а практикувати. Тобто навички отримувати, то означає, що досягаєш певного рівня. Це загальна... Ну, дуже коротко скажімо, що тут такі рекомендації. Тобто у кожному рівні написано, що такі завдання треба ставити. І це уніфіковано, це для будь-якої мови можна застосовувати. В принципі, так. Принаймні серед європейських країн то давно ці стандарти вже... Ти українську вивчав також по цих стандартах? У викладанні української мови для іноземців то давно це існує, да? Існує. Експерти намагаються вже зробити загальний іспит для визначення рівнів для іноземців також є. І, хоча я не складав цей іспит. І також то означає, що вчителі кримсько-татарської мови, в принципі, можна зробити такі самі, як в
для української мови, для іноземної, як іноземної, або як викладання турецької мови. Це варто Переймати, запозичити. На прям, скажімо, на твоєму досвіді, під час твого вивчення, яке триває 3-й рік, відбулася знакова подія минулого тижня в Україні, ухвалення урядом України переведення кримськотатарської мови з кириличної графіки на латинку. В тебе те, що я бачу, це підручники латинською графікою вже зроблені, але ти, мабуть, стикався з текстами і кириличною графікою. Кирилична графіка через українську для тебе майже рідна, ти її сприймаєш. На твою думку, для кримськотатарської мови, яка графіка тобі більше подобається, чи це не має значення для вивчення мови? Має велике значення. Має велике. Кирилицею дуже важко вивчати кримськотатарську мову. Якщо немає базового знання кримськотатарської мови і починаєш вивчати кримськотатарську мову, то зрозуміло, що інколи не зрозуміло, як змінювати слова, чи як називається. Там часом треба думати, насправді, як там написано латинкою. Там які приклади. Дуже легкі, я тобі вже назвав. Приклад слова «село», «кой». Воно в кирилиці має «о» посередині, має бути оце майже «е», але не таке м'яке, як в турецькій, для того, щоб коли змінюється, наприклад, множина, щоб звучала не «койлар», і це буде неправильно, а щоб звучала «койлер». Для людей, які автоматично це вимовляють, вони автоматично пам'ятають це без графіки. Коли це вивчаєш, слово «койлер» або слово «копєк», чому м'яка, там слово собака, м'яка наступна, а попередня тверда, незрозуміло, і треба знати, чому це так сталося. Ну, у нас заняття... Тобто кирилиця порушила правила оцього сингармонізму, коли можна передбачити, як розвивається змінювання мови. Так. Для багатьох, які поки що не знають кримськотатарську мову, якщо починають вивчати її, то точно ця проблема заважатиме досягання чи як опанування кримськотатарської мови. І думаю, що все-таки латинський алфавіт набагато краще. Природніше. Раніше стикався ти з латинською графікою радянського часу 28-37 років. Чи бачив ці приклади тої латинки, яка була впродовж майже 10 років Радянського Союзу? Я прочитав, але я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш ще. Ти ж один ще із популяризаторів того, щоб робилися сторінки в Вікіпедії кримськотатарською мовою. На якому етапі, хто є ці волонтери, яким це займаються, і за час твого заняття цим, чи рахував, скільки сторінок вдалося вже кримськотатарською запровадити в Вікіпедії? Ну, загалом це моя ідея була, що для того, щоб зберігати інформацію кримськотатарською мовою, не тільки писати книжки, а в інтернеті вкладати багато інформації кримськотатарською. І як платформа Вікіпедія – це один з найкращих способів, способів. І це запропонував членам громадської організації Wikimedia Ukraine, яка підрозділ загальної Вікімедія всього світу. Підрозділ це український. І їхнє завдання – це розвивати Вікіпедії в Україні. Тобто не тільки українську Вікіпедію, а Вікіпедії, які існують в Україні. Але ж кримськотатарська Вікіпедія існувала вже, якщо не помиляюся, завдяки Саші Горяйнову з Москви, який такий людина, яка вивчила дуже добре на доброму рівні. Чудова людина. Хіба не він є адміністратором кримськотатарської Вікіпедії? Чи взагалі хто є адміністратором Вікіпедії кримськотатарською мовою? Там, здається, адміністратор. Він може адміністратор, але, здається, кілька адміністраторів є. І адміністратор не так сильно керує. То якщо порушення правил написання статей, то адміністратор може втрачатися. А загалом то пишуть всі охочі, волонтери пишуть. Тому, в принципі, тут немає серйозної ролі в адміністратора немає. Тому тут не дуже важливо. Коли ця ініціатива з'явилася докладати кримськотатарські сторінки з твого боку, це вже теж 2-3 роки є, так? 2 роки тому. Здається, 2020 року у січні ми провели перші, як то сказати,
майстер-клас написання статей І оформлення. кримськотатарської Вікіпедії, і запросили охочих, і чому важливо писати статті в кримськотатарській Вікіпедії, як можна почати писати, бо дуже багато людей не знають, що таке, яка система, який механізм Вікіпедії у цілому, і хто там пише статті. І от січня 2020 року ми наближаємося до січня 22-го, це буде скоро 2 роки. Скільки статей з'явилося кримськотатарського після вашої ініціативи? Після моєї ініціативи не дуже суттєво збільшилося, але ця ідея нібито сподобалася в уряді, в Міністерстві інтеграції, і цього року провели перший марафон разом з цією громадською організацією Вікімедія України та Міністерство реінтеграції. Вони провели перший масштабний марафон. Там набагато більше людей брали участь, і здається, кілька сотень нових статей з'явилися, чи щось таке. Ну, точну кількість вже не пам'ятаю. А й доволі активно вони почали писати. І суттєвий зріст, я побачив, принаймні, такі графіки. Чи можна відслідкувати в інтернеті, наскільки читають ці сторінки кримськотатарської? Чи це відомо? Чи можеш розказати про цю статистику, як відвідують кримськотатарські сторінки? На жаль, я не керую цими цифрами, але розповіли члени Вікімедія і України, сказали, що суттєвий зріст і набагато більше людей зараз заходять, читають і пишуть. Коли ви визначалися, як на зустрічі в Кримському домі, так і в уряді, я так розумію, тебе запрошували до цих ініціатив пана Копатько, який помічник Резнікова, чи не брав ти участь в цій стратегії кримськотатарської мови? Не брав, да? Ну, принаймні був марафон. Ти кажеш, яка тематика, на твою думку, важлива? Бо, скажімо, Вікіпедія охоплює всі царини життя, аж до складних наукових, математичних, фізико-біологічних, хімічних речей, які навіть знаючи мову, можна не розуміти, коли читаєш з викладками. Але кримськотатарська в такому стані, ми розуміємо, це мова не зникла, але і не така мова, яка має розвинуту свою, скажімо, наукову, політичну, а там решта економічну, видань цієї статей, на які ви вирішили концентруватися, на яких тематиках, що саме кримськотатарського, на твою думку, важливо мати в Вікіпедії? Є список 1000 статей, які мають бути у кожній Вікіпедії. Список 1000 статей. І саме під час цього марафону першого вони вирішили спочатку писати ці 1000 статей, плюс 100 статей про які стосуються Криму та кримських татар, здається. І вони почали писати, хоча ще не досяг 1000, але... Ще 1000 дебат, так? Кілька сотень статей саме з цього списку вони написали. І залишається ще кілька сотень, здається. І планують, здається, провести ще раз другий марафон цього року, до кінця року. Чи читав ти повністю стратегію щодо кримськотатарської мови, яку ухвалив уряд? Цей проєкт. Так, прочитав. А він же хіба не ухвалена стратегія? Чи це проєкт? Здається, ще проєкт. Ага, це теж уряд має ухвалити, так? Там, здається, узгоджується між міністерством. Чого не вистачає, що хорошого в цій стратегії, чого не вистачає в ній? Дуже багато прогресивних моментів і досі всеохоплюючі документи, скажімо, я загранто захоплений їхніми зусиллями, скажімо. Багато моїх ідей, я написав рекомендації, зауваження писав. Все ж таки ти писав щось, ти кажеш, що тебе міністерство. Ага. Ну, я електронною, тобто загальна, як суспільна дискусія, чи щось таке, через електронний способом. Включили досить багато для популяризації мов, для написання підручників і словників, всякі речі написано. Але, скажімо так, для розвитку однієї мови, скажімо, два види, два виміри, скажімо, горизонтальні та вертикальні. Горизонтальні – це поширення користувачів чи носіїв, збільшення людей, які
володіють знають мовою. цю мову. Тобто серед кримських татар, серед українців, серед іноземців, серед представників кримсько-татарської діаспори поширювати цю мову, почати давати натхнення, мотивацію вивчати кримсько-татарську мову. З іншого боку, ще є вертикальний розвиток. Це, скажімо, академічно розвивати цю мову. Освітньо-академічно. Тобто школа, Освітньо-академічно. університет і там наукове середовище. Тренувати, розвивати експертів, які можуть писати підручники, які можуть викладати кримсько-татарську мову з часними методами, про які я сьогодні сказав. Тобто дуже багато вчителів поки що не знають, що таке цей загальноєвропейські рекомендації, чи щось таке. Для цього також потрібні тренінг, програми чи політика. Але спочатку навчать викладачів цим речам. Саме так. Но для викладачів також треба забезпечувати можливості розвивати їхні навички чи їхні знання. А поки що ці стратегії більше зосереджено на горизонтальний розвиток, тобто поширення мови. А для розвитку експертів то трохи бракувало. І це я зауважив як то працівникам Міністерства реінтеграції. І сподіваюся, що вони будуть додавати такі пункти. До речі, наприклад, поки що на материнковій частині, якщо хочеш вивчати кримсько-татарську тематику чи кримсько-татарську мовну тематику, то тільки, напевно, у Київському національному університеті або Таврійському національному університеті. А після закінчення університету вони не мають можливостей продовжувати розвивати свої навички, якщо хочуть викладати кримсько-татарську мову. Тому я пропоную давно, що взяти прикладу Норвегії, де є такий університет, Самський університет, де викладають майже всі предмети тільки самською мовою. Тобто самська мова дійшла до того, що вони всі предмети можуть викладати мовою. І університет вже існує понад 30 років, і там без знання норвезької мови всі можуть вступати до цього університету і здобути вищу освіту тільки самською мовою. І там викладають предмети такі, як самська мова, самська журналістика, і ще ремеслі, такі критичні питання. І для кримсько-татарського насамперед потрібна така викладання кримсько-татарської мови. Можна отримати аспірантуру чи магістратуру в такому університеті, якщо потрібен університет, якщо здобути. Як на твою думку, чи важливо її викладати в загальноукраїнському середовищі шкільному, чи це можливо, чи до цього роки не дійдуть у української влади, знайомити взагалі це в цілому Україну з кримсько-татарською мовою? Прошу, а викладати її серед загальноукраїнського населення, тому що на рівні школ ми маємо одну школу зараз на Олексіївці, все решта на окупованій території. В принципі, здається, на законодавчому рівні є можливість це викладати чи щось таке робити, здається. Але питання полягає в тому, що якщо вони будуть вивчати кримсько-татарську мову, але вони не мають мети продовжувати. Вступити до університету, але це в Київському національному університеті треба з нуля ще таки повторювати. Ти сам зараз скажеш про таку річ, то тоді треба створювати штучно якийсь ринок кримсько-татарської мови. І в цей ринок, і що тоді має бути в ринку цьому? Наприклад, я тебе зараз там верну на іншу тематику. Я не знаю, ти казав про вертикальний, горизонтальний рівень мови, але є така річ, як контент. Я не знаю, куди його розподіляти, мабуть, на горизонтальний рівень. Як папуга з ефіру в ефір запитую, коли про кримсько-татарську мову йдеться, досвід фіно-угорських мов Російської Федерації, які теж дуже втрачаються. Можливо, вони в гіршому стані, ніж навіть тюркські мови в Російській Федерації. І там, як навожу цей приклад з Радіо Свобода, статті марійців, Республіка Марій Ел, де вони порахували, що їм треба для збереження мови серед дитячого населення
А вони порахували, що найбільше мова втрачається у віці від 1 року до 7, поки дитина йде в школу, вона вже втратила базові знання марійської мови і вивчає її тоді як з нуля, а не як людина, яка з родини винесла. І їм потрібні мультфільми, бо всі діти сидять в Ютубі сьогодні по всьому світу, і вони порахували, щоб дітям було цікаво, це 1-2 мультфільми не обійдешся. 1000 мультфільмів дубльовані і сучасні марійською мовою. Цього я не бачу ніде ані в стратегії, ані в розумінні, як нам здобути контент. Тому що дитячий контент, він найдорожчий, він дуже дорогий. Це питання авторських прав. Просто так не можна американський або японський мультфільм взяти, перекласти і викласти в Ютуб. На твою думку, як робити з цими речами? Чи готові будуть великі економіки, великі такі нації, як американські, японські, які здатні виробляти багато контенту, для некомерційного використання давати їх мовам, які зникають? Це найбільша загадка для тих, які думають про відродження маленьких мов у світі. Ринок не може, держава може сприяти створенню ринку, але просто створювати неможливо. Тільки люди можуть створювати ринок, то означає, що люди мають зацікавитися цим контентом. Тому логічно написано в цьому проєкті стратегії популяризувати серед не тільки кримських татар, а серед усіх громадян України, бо це не тільки зацікавити їхньою мовою, а вони можуть зробити ринок. Якщо без участі українців ринок не з'явиться, тобто мають зацікавити українців вивчати або цікавитися принаймні кримсько-татарською тематикою і насамперед мовою, якщо мова йде про мову. Перепрошую, тавтологію. Якщо казати про міжнародний рівень, про навіть Україна не здатна виробляти мультиплікації в такому об'ємі, але Україна здатна купувати права, дублювати і показувати в кінотеатрах українською мовою кращі світові мультфільми, або ми їх можемо бачити потім в інтернеті, коли великі мовники мають права на це. А що робити з цим міжнародним продуктом для кримсько-татарської мови? Яким чином це робити? Я не дуже підтримую квотну систему, тобто зобов'язувати перекладати якісь матеріали чи з фільмів кримсько-татарською мовою, бо це трохи проти ринкового правила. Я б радше казав, що залучати чи зацікавлювати представників кримсько-татарської діаспори якимось чином і разом зробити ринок. Тобто, бо що вони хочуть робити з кримсько-татарською мовою, вивчати, опитувати і разом щось робити для того, щоб економіка працюватиме самостійно і з допомогою держави. То що ж таке, поки що абстрактно, але на мою думку, що сильне втручання з боку держави не буде сприяти довгостроково, тому насамперед треба якомога більше людей мають залучити до цього процесу щодо створення ринку. Дякую. Хіро Такаши був нашим гостем. Людина з Японії, яка працює тут в Україні як журналістом і вивчає кримсько-татарську мову 3-й рік і є популяризатором кримсько-татарської сторінок у Вікіпедії. Це була друга частина нашого сьогодні 3-годинного мого марафону Бугуня. Залишається остання година після новин Заман. Далі будемо говорити онлайн по скайпу з Романом Безсмертним, досвідченим українським політиком, який теж тут непогано знається на кримсько-татарській тематиці. Залишитися з нами. Зараз новини Заман.